Ремонтують дорогу на Хімістечку. Посадовці запросили журналістів розказати про свою роботу. Зустрілися на Охтирській. Це остання вулиця, яку ремонтуватимуть цього року. Це, будемо говорити, завершальний етап робот по середньому ремонту вулиць Хімгородка. Ми вже в цьому році зробили текущий ремонт по Марковичок, ми зробили текущий ремонт по вулиці Боровой, по Августовській. По Хімгородку робот як такових не планується, тому що основні магістральні вулиці вже виконані. Що стосується дворових територій, в принципі, ми їх не виконуємо. На Охтирській немає дощової каналізації, її тут робити не будуть, бо не передбачена поточним ремонтом. Проїжджа частина буде відноситися до категорії наслідків СС2, що продовжує під собою комплексну державну експертизу. Тобто в даному випадку це буде дуже сильно затягнуто час. Тому вирішили іменно по вулиці Охтирської робити середнім поточним ремонтом і готувати проєктну документацію по дорогам, по дворам. Буде пониження дороги. Чому? Тому що ось ці дома, а їх тут 9 штук, вони знаходяться, ну так, м'яко виражаюсь, в ямі. Для того, щоб вивезти всю воду, треба буде спроєктувати повністю весь цей мікрорайон до кооператора, тобі ж до 5-ї лікарні. Міському бюджеті кошти є. І в минулому році навіть залишилось 300 мільйонів невикористаних коштів. Кошти є, і треба не розпилювати їх по якомога більшої кількості виборців, а треба брати ділянками, треба брати робити все якісно, капітально, разом з тротуарами, щоб закрити цю тему, більше до цього не повертатися. Ще закопаємо цю дорогу, а потім що, через 2-3 роки ми знову будемо її розкопувати, щоб покласти лівневу каналізацію. То, що воно буде кудись стікати, це... Нікого ніколи не влаштовувало, тому що взагалі якісь потоки, вони якусь шкоду комусь нанесуть. За словами начальника управління капітального будівництва, тротуар на Хімістечку мають доробити наступного року. Тоді ж завершать капітальний ремонт дороги на Роменській. Щоб капітально відремонтувати дороги міста, цього року з міського бюджету виділили 120 мільйонів гривень, на поточний ремонт – 50. Управління капітального будівництва їх планують освоїти у цьому році.